З нагоди 30-ї річниці Незалежності України сьогодні в сесійному залі відбулася церемонія нагородження. Відповідно до указу президента України за особливі заслуги у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності, у зміцненні обороноздатності та безпеки країни, державну нагороду, орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня отримав депутат міськради Олександр Пискун. Відзнаки за заслуги перед містом отримали автор слів гімну Кривого Рогу Віктор Удовенко, а також авторка музики Ірина Шевченко посмертно. Грамоти міськвиконкому вручили також сьогодні патрульним поліцейським, нацгвардійцям військової частини 3011 та криворізьким правникам.